До нас звертається про матеріальну допомогу, яка видавалась завжди до війни. Жителі міста, і щоденно ми такі звернення розглядаємо, щоб всі розуміли, що на даний час фінансова допомога по хворобі, вона призупинена в зв'язку з тим, що йде війна, і в зв'язку з тим, що недостатньо фінансування міста. Але ми видавали таку допомогу сім'ям, в кого цивільні люди загинули на території міста, і хто був приписаний 20 тисяч. Я хочу сказати, що ця програма і продовжується, як то кажуть, не дай Бог кожному, але якщо таке трапилось, то ви повинні звернутися до нас на Маломоську 19 в департамент соціального захисту з відповідними документами, і ми одному з членів сімей таку допомогу надамо. Зараз розглядається питання про надання допомоги тим, хто був поранений за часи повномасштабної війни в місті Миколаєві, приписаний в місті Миколаєві і знаходився на стаціонарному лікуванні. Ми готуємо зараз рішення на виконком. Якщо виконком це рішення прийме, то після 9 серпня ми почнемо збирати документи, тому якщо є жителі міста, хто знаходився на стаціонарному лікуванні, цивільні жителі, і отримав поранення. Ще раз я говорю, після 9 серпня виконкому ви можете теж звертатися до наших управлінь соціальних виплат з відповідними документами. Ми будемо організовувати чи до терцентрів прийом документів на одноразову матеріальну допомогу цим людям. Це ми будемо з того фінансування, яке закладалося на рік, з матеріальної допомоги, яка у нас виділяється, і незалежно від того, чи людина отримала поранення в цьому році, чи в прошлому, якщо в неї будуть підтверджуючі документи, що вона отримала поранення і знаходилась на стаціонарному лікуванні, ми будемо розглядати надання одноразової цієї допомоги. І комісія по матеріальній допомозі буде вирішувати суму, поки планується, до 10 тисяч, в залежності від того, яка складність була поранення.